Українську співачку і суддю гумористичного шоу «Ліга сміху» Олю Полякову обікрали прямо під час зйомок чергового випуску програми. Як розповіла співачка в своєму інстаграм, у неї вкрали айфон суддівського столу. «Там дуже важливі для мене сімейні фото і матеріали. Завтра піднімуть зйомку з камер. Злодія вирахую», – підписала фото Полякова та пообіцяла винагороду за повернення телефону. Українська співачка Руслана Лежичко здивувала своїх фанатів пікантними знімками. Руслана позує в чорному бікіні на морі. Артистка постає в задумливому образі на скелястому березі. Її огортають блакитні хвилі та промені сонця. Такими відвертими фото співачка поділилася з прихильниками у Фейсбук. Схоже, що знімки були зроблені ще влітку в селі Хотів Київської області. На фото 44-річна Руслана не соромиться демонструвати свої принади і чудову фігуру. В мережу потрапили фото з весілля відомої української співачки. Музикант і співак Сергій Бабкін опублікував в своєму інстаграм-аккаунті фото з весілля Віри Кекелії і Романа Дуди. У команді Бабкіних велике свято – народження нової сім'ї. Віра та Роман не випадково потрапили до нашої команди, адже всі випадковості не випадкові. Любов – ось це справжня перемога. Нам зі Сніжаною дуже приємно бути причетними до цієї магії, привітав пару молодят Бабкін.